Ось на цьому місці біля церкви, практично у центрі села Матієво, побудують сучасний садочок європейського рівня з двома мовами навчання – українською та угорською. Є у нас садочок, який працює. 52 місни, так що усі наші місця зайняті, не маємо жодного місця. Батьки пишуть заяви на прийняття їх у дитячий садочок. І, на жаль, немає керівник нашого закладу можливість задовільнити їхні потреби. Побудувати сучасний дошкільний навчальний заклад – ініціатива сільського священника. Долучилися до реалізації ідеї угорська сторона. Виділили кошти на будівництво садочку. Є ідея побудувати тут садочок за 55 мільйонів форентів. Тому що тут вже протягом років здійснюється дошкільне виховання, в тому числі і угорською мовою. Але досі садка окремого не було. Побудування цього закладу буде за угорські кошти, але за сприянням греко-католицької церкви Закарпатської і місцевої громади, місцевих людей. Це співпраця між Угорщиною і Україною, між регіонами, нашими регіонами. Ми вдячні за те, що нам допомагають, і радісні, тому що цей навчальний заклад буде європейського рівня. Сподіваємося, що він буде постійно повний дітьми. Перший камінь до фундаменту майбутнього садочку заклали урочисто, а саме будівництво закладу розпочнеться з наступного тижня.